Аліна і Богдан давно мріяли про чотирилапого друга. Уже не вперше приходять до ветеринарно-стерилізаційного центру «Кров до тварин», аби знайти його саме там. Ну, взагалі, ми вже дуже давно хотіли собаку і вирішили брати не породисту, а дати шанс безпритульній тварині. І ось так знайшли Діка. Спочатку ми гуляли з 5 собаками ще тут. І найбільше нам сподобався Дік, тому вирішили взяти його. Він, по-перше, не тягнув, як всі інші собаки. Він поруч іде, гарний друг. Ну і взагалі він такий милий, невеличкий, цікавий, смішний трошки навіть. Просто бажання любити ще когось. У нас взагалі ніколи не було собаки, тому будемо вчитися самі. Історія життєрадісного і велелюбного Діка насправді дуже сумна, розповідає начальник центру «Кров до тварин» Тетяна Діденко. Він потрапив сюди з черепно-мозковою травмою. Після смерті господаря пес залишився на призволяще. Про його стан повідомили сусіди. Але навіть після такого собака радо зустрічає нових господарів. Попри травму, Дік залишається грайливим і добрим. Будь-яку проблему, яка виникає в поведінці тварини, завжди можна вирішити. Незалежно від того, тій тварині 5 місяців, чи 5 років, чи 10 років. Ну, тобто працювати з твариною можна в будь-якому віці. Таких тварин тут багато. У кожного своя історія. Є танцююча собака, пес, який не бачить, але щиро виказує свою прихильність людям. А це пуговка, у неї перебита лапка. Та кішка з довірою підходить до відвідувачів, чекає на свого господаря. Є тут і тварини знатних порід, що опинилися на смітнику. Але всі вони прагнуть уваги і турботи. Тетяна розповідає, що головне завдання центру «Кров до тварин» є стерилізація і вакцинація від сказу, надання допомоги травмованим або важкохворим безпритульним тваринам. Зазвичай потім через 3 тижні їх випускають збірками на вусі туди, де забрали. Котів через 5. Також усім без винятку вживлюють чіп, за яким можна собаку ідентифікувати. Тетяна Дітенко стверджує, що з липня вже жодна тварина не полишає центр без щіпу, навіть та, яку забирають родину. Більше 1600 тварин пройшло через центр, 1440 було стерилізовано на 1 липня, 219 знайшло родину, більше ніж 5000 було проліковано, і більше 200 з них – це дуже важкі тварини, у яких були дуже погані прогнози, але нам вдалося їх врятувати, так би мовити, і поставити їх знову на ноги. Свого пухнастого улюбленця Людмила Мазур також взяла у цьому центрі. Каже, побачила пост Тетяни Діденко у Фейсбук про британця, якого викинуло на смітник у мішку з запискою, і не могла не відреагувати. Та хоч попередній досвід з собакою був невдалим, через те, що не мала можливості приділяти достатньо часу тварині, все ж таки ризикнула і забрала породистого красунчика додому. Коли вони пройшли, вот эти животные, все-таки пройшли через свої тернії і знайшли свою какую-то маленьку звездочку сімейну, вони дуже благодарні. І це предательство опять їх віддавати або оставляти, або вибрасувати на вулицю. Людмила пригадує, що тварина довго була у стресі, але тепер цей поважний кіт з нетерпінням і любов'ю чекає її вдома. Жінка завдячує центру за такий подарунок долі. Каже, що тут надають і поради за доглядом, правилами поведінки і співіснування з тваринами.